Хрести під час прибирання знайшли співробітники комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Отак і знайшли, розгрібаємо мусор. Тобто, коли-то вони стояли... Ось так і знайшли, розгрібаючи сміття. Стояли в головах могил наших предків, потім якісь нащадки цих предків їх згорнули з їх місця і кинули в сміття. Виявивши ці хрести, ми зробили порятунок цих хрестів для нащадків, оскільки вони мають певну історичну цінність. І ми простежили за тим, щоб ці хрести зайняли своє належне місце в музейній експозиції. Роботи по розчищенню завалу тривають кілька днів. Робітники дістають уламки хрестів та вантажать на тачки. Щоб завершити роботу, знадобиться ще тиждень. Ми тут з хлопцями займаємося цією купою. Виносимо її вже четвертий день. Тут знаходимо різні археологічні знахідки, але в принципі я в цьому не розбираюся. Нас тут працює 5 чоловік. 5, буває 6, буває ще одна людина приходить. Ну ви самі бачите, тут нормально. Ми ще половини навіть не зробили. Декілька екземплярів хрестів вантажать на машину та везуть до краєзнавчого музею. Тут вже чекає краєзнавець некрополіст Тетяна Губська, яка досліджує історію хрестів. Каже, на перший погляд їм близько 200 років. Щасливий день, у нас поповнення серед експонатів, така старовина. Десь початок 19 століття, середина 19 століття. Вся справа в тому, що хрести, як кажуть, така основна частина християнської культури, вони завжди зберігають канонічність. Тобто не буває такого, щоб хтось робив хрести за якимись своїми там поглядами, як ікона. Да? От розпис ікон або розпис православних храмів, вони завжди, як кажуть, мають свої канони. Ну і тут це так звані трилісні хрести. Тобто вони мають закінчення оцих кінцівок у вигляді, бачите, такого трилісного вигляду на честь трійці. Далі знайдені хрести розчищуватимуть, встановлюватимуть походження символів на них та визначатимуть приналежність. На це знадобиться 2 тижні. В подальшому ці знахідки можуть зайняти місце в експозиції краєзнавчого музею. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.